минає 15 років від найстрашнішої катастрофи в історії авіаційних шоу з Книлівської трагедії. Під час святкового дійства винищувач Су-27 спікерував просто у натовп людей. Трагедія забрала 77 життів, з них 28 – діти. Липнева субота, вихідний. На безкоштовне авіашоу від першокласних льотчиків прийшли подивитися 10 тисяч людей. Раптом винищувач невдало виходить із напівпетлі, на замалій висоті перевертається і влітає прямісінько в натовп. Кадри смертоносного свята 15 років тому наживо транслювали провідні європейські канали. Стасик Ткач, Ігоря Ткач, подійдіть к сцені. Будьте добрі, хто знайшов своїх, заберіть звідси дітей, освободіть льотне поле. А ця світлина і історія хлопчика, який вижив, стали символом скнилівського лиха. Мама трирічного Остапчика загинула, але встигла врятувати сина. Прикрила мене від осколків собою, тримаючи на руках. А його старшого братика відкинуло від мами вибуховою хвилею. Зараз Остапові Хмелю, малюкові з фото, 18. Він студент автодорожного коледжу. Криваве шоу юнак ледь пам'ятає, та й удома рідні про це не говорять. Тоді хлопці втратили ще й бабусю. Це був просто як момент, коли сам так оце впав. Просто якось так, я так само впав, відкрив очі, вже так само паніка, всі бігають, крики. Швидка поліція бігає, крові багато. Хто просто лежить, хто вже встав, так само там порізані, порубані. Сьогодні лише утретє за всі роки після трагедії Остап відвідуватиме меморіал на Скнилові. Зізнається, уже змирився. Та жодного разу ще так і не наважився літати. Навіть довгий час просто боявся шуму від літака. Взагалі голосних таких звуків після самої трагедії. Я ходив до різних психологів, дитячих, іграми, такими всякими розвагами, якось з того витягували. Фотографа, який зазнімкував згорьованих братів, Остап жодного разу ще не бачив за 15 років. Після трагедії це їхня перша по-чоловічому беземоційна зустріч. Одразу впізнав. Мені так здалося. Саме львівський фотограф Євген Кравс і зробив світлину, яка облетіла увесь світ. Пригадує, на авіашоу знімав для газети, взяв із собою сина. Вони покинули місце фатального падіння за якийсь десяток хвилин до біди. Син вже почав, та хватить, скільки можна, було досить жарко. І ми пішли вже помаленьку на вихід. Після того, як то сталося, ми вже фактично виходили за ворота. Коли повернувся на литовище серед десятків тіл і помітив двох хлопчиків у розпачу. Один з них вже був перев'язаний, видно було, що налякані очі, і як один другого заспокоював. На фотографії все було написано вже в очах дітей. Розрізані тіла і сотні поранених. За словами військових, до такого лиха надзвичайники не були готові. В перші хвилини людей рятували десантники львівської 80-ки. Десантники почали перетягувати культі, в які людей з'явилися ременями, одежею, там, тільняшками. Перше на вразив, коли приїхали військові КАМАЗи, були такі великі чорні целофанові пакети з тілами. І саме жахіття, коли така жара, літо, там пташки співають, і з тих целофанових пакетів лунали мобільні телефони. Тобто хтось надіявся до останнього, що ось це біда в мене. Винуватцями катастрофи визнали командира екіпажу Володимира Топонаря і другого пілота Юрія Єгорова, які встигли катапультуватись. Льотчиків ув'язнили на 14 та 8 років відповідно. Утім, з часом термін за ґратами обом зменшили майже наполовину. Зараз вони на волі. Після смертоносного свята у всьому світі заборонили проводити авіашоу над натовпом. Ніна Сукач, Олег Гонтарчук, програма «Очі». До цієї каплиці на Скнилові пом'янути загиблих традиційно прийшли їхні рідні. Вони щороку повертаються на місце смертоносного шоу, приносять квіти і фото тих, кого втратили. Запевняють, час рани не лікує. Внуці було 11 місяців, дочці 23, зяту 25 років. Я ходив по двох великих кімнатах і шукав своїх дітей. Тіла дітей, які були знівечені, побиті, в кого голови не було, в кого ноги. Наш внук був
найтяжче травмований. Йому вже в ліфті лікарні вставляли дренажну голку, бо він задихався. І все говорив, бо сина на руках, він його ніс, він завжди говорив. Що хвилини, тату, я вмираю, тату, я вмираю. Ну, а сина ми шукали до вечора. Ми шукали всі морги. Останній літачок, який склеїв мій син, це був Су-27, який його вбив. Падачі встигнуть полагодити. У Львові понад 20 будинків в аварійному стані. Прогнилі балки, в стінах тріщини. Втім, відселили лише декілька сімей. В міській раді запевняють, через 3 роки усі небезпечні помешкання полагодять. Нині ремонтники активно працюють у будинку по вулиці Личаківській, 97. Торік тут відновили покрівлю, підкріпили фундамент та стіни металевими рамами. Цього року замінили каналізаційні мережі, сходову клітку. Загалом на ремонт будівлі витратять майже 3 мільйони гривень. До кінця року з аварійного стану міські чиновники обіцяють вивезти ще 3 споруди. То було щось жахливо, то було неперевершено жахливо. Такого навіть будинку я не бачила у цілому Львові. Тут була дюрка, бо тут провалився балкон, і ми ходили тако мимо, щоб не впасти. Так? То а там от все висіло і падало на голову, тому що тут падали дощі, а дах тік, і все це валилося. Такі будинки, приблизно десь 22 будинки в місті Львові, у нас 10 будинків в Величаківському районі. У нас. На жаль, це чи добре, чи погано, не знаю, тому що такий фонд, особливо якраз в старому старій частині міста, це історичний ареал. На Львівщині можуть відкрити ще одне торфове родовище між селами Гамаліївка і Підліски. Наразі тут геологи перевіряють корисну копалину на якість. На сьогодні вже взяли більше 400 проб. Ми набираємо собі пробу. Це пішла проба маленького обсягу на зольність. За останній рік георозвідку провели на ділянках в Гамаліївці та Грибовичах. А торф з цієї території планують пресувати у брикети і використовувати як паливо. Це ті речі, які будуть здатні замінити дорогоякісні всі, як газ, так і інші речі. Понад 77 мільйонів метрів кубічних торфових запасів. І це лише на одному з родовищ. Хотів би сказати, що на території Львівщини є більше як 2 мільярди тонн запасів торфу. Ми очікуємо інвестиції в цю галузь і ми очікуємо хорошого партнерства. Аби унеможливити самозагоряння торфовищ, копалину потрібно видобувати. Це ще й економічно вигідно. 2 тонни торфобрикету заміщають 1000 метрів кубічних газу. Можна порахувати дуже легко вартість, близько 7 тисяч тонн. 1000 метрів кубічних газу і 2400 за 2 тонни брикету. Геологорозвідувальні роботи триватимуть до кінця цього року. Інвестиційні витрати на техніку та спорудження підприємства складають 15 мільйонів євро. Марина Піталяк, Олег Гонтарчук, програма «Очі». 6 потерпілих від отруєння досі залишається у інфекційній лікарні. За попередньою інформацією, діти з польського мовно-оздоровчого табору «Білий орел» могли отруїтись курячими крильцями. За цим фактом у прокуратурі Львівщини розпочали розслідування. За злочин передбачено покарання позбавлення волі до 3 років. Нагадаємо, в ніч на 25 липня 8 дітей та 2 дорослих шпиталізували до обласної інфекційної лікарні. Пацієнти скаржились на високу температуру та болі у животі. Фахівці взяли в таборі зразки їжі, питної та озерної води. Результати будуть відомі через декілька днів. Міжнародні змагання військових ігри нескорених відбудуться у Торонто вже у вересні. Із Львівщини туди поїдуть 5 учасників АТО. Цьогоріч Україна як союзник НАТО у миротворчих операціях вперше візьме участь у Invictus Game. Поранені військові, які раніше не займались професійно спортом, за півроку пройшли національний відбір. Роман Панченко тренується втрапляти у яблучко лише 5 місяців та вже братиме участь у міжнародних змаганнях. Раніше хлопець служив у 25-й бригаді 2014-го під Ямполем, отримав поранення. Та це його не зламало. Зараз військовий вчиться програмуванню, а заразом і показує достойні результати у стрільбі. Пульове ранення, 1 пуля, 7,62, зайшла тут збоку, пробила легка. Селезенку повредила, ну і основне – це позвоночник.
Парамедик батальйону «Айдар» Катерина теж взяла до рук стріли лише півроку тому. На іграх нескорених дівчина покаже себе також і у велоспорті. Лук – це техніка, тобто це треба правильно стати, правильний розтяг, там різні всякі нюанси є, які треба. То воно під час цього півроку, які ми прийшли, то видно вже результати. Натомість Дмитро раніше професійно займався спортом, був навіть чемпіоном світу зі стрільби з лука. Та коли батьківщина покликала, пішов воювати у 24-ту бригаду. Захищав найгарячіші точки сходу – Луганський аеропорт. І навіть після поранення повернувся дослужити на фронт. Міновибухове поранення, майже всі осколки наскрізні, пройшли наскрізь. Дякуючи нашим лікарям, дякуючи Богу. Мене зшили докупи. Тренуюсь якраз в спринтерському бігу. Трошки тяжко, важко, тому що були поранені ноги. Ну нічого. Я думаю, що якщо навчився ходити, то навчусь і бігати. Ігри нескорених – це не лише змагання, а й шлях реабілітації, зізнаються бійці. А тренери тішаться результатами підопічних. Кропітка праця їхня прийшла до того, що результат виріс, і виріс дуже пристойно. Насправді, діти, які приходять, тренуються отак от 5 місяців, близько таких результатів не показують. До слова, паралімпійські змагання ігри нескорених створив принц Гаррі спеціально для поранених ветеранів. Військові змагатимуться, зокрема, у баскетболі на візках, волейболі сидячи, бігу та веслуванні у залі. Вперше ігри відбулись 2014-го в Олімпійському парку Королеви Єлизавети. Ольга Зеліско, Мирослав Пархомик, програма «Очі». На Львівщину приїдуть бойки з усього світу. 2 серпня в Карпатах вже вшосте стартують бойківські фестини. Майже сотня подій – туристичні походи, концерти, турніри, міжнародні конференції. Дійство відбуватиметься не лише в селі Явора, що на Турківщині, як зазвичай. Вперше на фестивалі можна буде посмакувати автентичними бойківськими стравами. Господині приготують наїдки за стародавніми рецептами, розповідають організатори. На мистецьку програму завітають гості зі Словаччини, Польщі та Сполучених Штатів Америки. Заходи будуть відбуватися протягом 5 днів в 16 населених пунктах. Це так принципова така позиція була моя, для того, щоб люди в тих населених пунктах також відчули себе затребовано, відчули, що до них є якась увага влади